період війни на території Закарпаття збільшилась кількість безпритульних тварин. Гості краю в пошуках прихистку за кордоном масово покидають своїх домашніх улюбленців, перекладаючи відповідальність за їх життя на мукачівців. Згідно дослідженням, які проводили зоозахисні організації України, за 2022 рік, з початку війни, кількість безпритульних тварин в Україні збільшилась на 60%. У тилових регіонах, такі як наш Закарпаття і інші, до 30%. Тобто вплинуло і дуже суттєво. Роботою з утримання собак у місті Мукачеві займається притулок для тварин «Лакі». Раніше регуляція чисельності безпритульних тварин входила, яким чином собак виловлювали, потім їх умертвляли. В наш час це дуже негуманно. І тоді Костір Міло створила благодійну зоозахисну організацію «Лакі», яка боролася з тим, щоб тварин не вбивали, а якщо і щоб пішла робота по скороченню чисельності безпритульних тварин гуманним способом. Наразі на території комунального підприємства знаходиться понад 90 собак. Притулок якби розраховувався спочатку на 28 собак. Ну, ми потребу знаємо і ми збільшимо постійно місця перетримки. Минулого року було створено понад 30 місць нових. Ну, тобто, якби ми працюємо на упередження. Бачимо проблему, знаємо, що воно буде, і стараємося запобігти цьому. Не дивлячись на велику кількість тваринок, у притулку про чотирьохлапих добре піклуються. У кожної є свій характер, так як і у людей. Звісно, до тварини треба відноситися з любов'ю, і вона тобі віддячить тим. В нашому притулку завжди кожен день тваринки вигулюються, за ними прибираються, харчуються. Кожен, хто хоче допомогти безпритульним тваринкам, може надіслати кошти для закупівлі розхідних матеріалів або стати люблячим господарем одного з чотирилапих.